Усім привіт, дорогі підписники та гості Закарпатського геймера. Звати мене Мешко, і сьогодні у нас Valiant Hearts The Great War. Ну що ж, ми продовжуємо, друга частина, тобто давайте не буду тягнути ваш час, а продовжуємо грати в Valiant Hearts. Вмішательство Англії помогло сорвати плани немців. Лінія фронту здвинулась к северу і з началом зими замерла. Солдати укрились в густому лабіринті траншеї і тунелей, який стане одним из символов Первой мировой. Полк Карла отступил в окрестности Нёв-Шапеля. Именно там находился в плену Эмиль. Ну, и це ми вже бачили в кінці минулої серії, але нам показують його ще раз. Тепер ми знаходимось в полоні, скоріше всього, в полоні Карла. Так, що він хоче? Йому треба дати їсти. Так, це 10 березня 1915 рік. Так, чекайте, щось він хоче. Він хоче поїсти, попоїсти. Це треба йти до кухарів, чи як? Можливо, навіть тут йому щось дати попоїсти. Так, нажимаємо на тап, тут нам 8 мільйонів. А, ну це полоні. Ну це, в принципі, історія, яку ми не читаємо, тому що це все російською мовою. Собаці треба наляти воду. Ага, ось тут. Так, зрозумів. Ось сюди. Насипаємо йому води, це зрозуміло. І тепер заходимо на кухню, щоб взяти поїсти тому хлопцю. А це для чого нам? Поки що це не можна цим скористуватися. Чи можна? Ага, тут бачите вода і що, їжа? Чекайте, значить тут нам поки що нічого не треба. Оце ми взяли фотографію. Фотографію кого? Рамка для фотографії, зрозуміло. Ось. Тепер треба брати ось цей великий... Що це таке? Хто це? Карло. Карло. Марія. Еске ça va? Питається, як Марія. Листа дає. Дорогой папа. Ми живемо в атмосфері неизвестности. Немці используют жителей Сен-Миеля для защиты от французских бомб. Надеюсь, в плену добры к тебе, и рана уже зажила. Внук тебя целует. Шлю тебе его фото. Люблю. И очень жду ответа. Ну, ось бачите. Ось бачите. Карл був, Марія відправила нам листа. Там також діла не дуже добре йдуть. Але бачите, як все атмосферно. Дуже все атмосферно, я вам скажу. Так, чекайте, нам... Ага, значить треба ось дати вогню і води. Так, для початку треба води, вогню. Ага, чекайте. Так, воду. Впускаємо воду. Вона кип'ятиться, зрозуміло. І потім вже, зрозуміло. Так, чекайте, ні. Ось, вогню. Хай кип'ятиться. І ось цього. Так, варимо йому суп. А чекайте, його треба брати повністю весь на вулицю. Цей казан такий великий. Ну добре, давайте зробимо це. Британці, ось бачите, британці починають стріляти чи що? Отак так. Розпочинається просто місиво. Війна. Війна повсюди. Ой-ой-ой-ой-ой, я це не побачу, щоб у нас валять. Нам треба було втікати, я не втікав. Так, втікаємо. Ми звідси втікаємо. А як нас вбило? Чи не вбило? Чи так мало бути? А, так мало бути, скоріше всього. Ось бачите? Собака. Ось, рятує нас. Так, альт. Альт і один. Ага, це типу ми собаку. Я це забув, в принципі, але нормально, дивіться. Подякував собаці. І тепер собака з нами буде. Ось нас завалило просто. Добре, ми розбиваємо це ложкою. Виходимо на вулицю і тут просто багато трупів, ранених. Він помирає. Він вже помер. Ну але відтягаємо його. Питаємось, де Карл? Ось Карл там. Що б я поставив замість... Так, чекайте, зараз. Ми не пройдемо, але собака може, так?
4. Я нічого не розумію, як собакою керувати. Нам треба впустити. Чекайте, має бути якийсь речажок чи щось таке, типу, щоб взяти і там відкрити. Зараз подивимось, тут може бути щось. Немає, блін, а що це може бути? Склянкою, ну склянкою. Ага, може бути якось. Чекайте, що у нас там наверху? Я можу подивитися, що наверху? Ні, не можу. Як би скористатися. Ага, ось бачу речажок, бачу. Я вже зрозумів, що треба. Так, чекайте. А забув на яку кидати. Так, чекайте, чекайте. На яку кидати? На shift? Ага, зрозуміло. Добре, тепер собака нам це візьме. Давай. Давай сюди. Супер, красуня. Забираємо. Погладимо, звісно ж. Подякуємо їй і ставимо. Ну і тепер можемо відкривати. Прекрасно. Взаємопраця дуже прекрасна, тому що собака це вірний друг людини. Тепер нам треба її підняти. Так. Ага, от бачите. Так, чекайте, як би це було? Ага, можливо вона сама зможе. Зараз спробуємо, давайте. Так, альт. Нам треба, щоб вона навіть нагору пішла якось. Чекайте, зараз ми спробуємо. Ага, це важіль буде. Це буде важіль, щоб ми змогли вийти наверх. Тут залишаємо. Ага, у нас поки воно буде суватись вниз, ми можемо... Так, чекайте. Па, блін, давай, бери його. Поки воно буде суватися вниз, ми спокійно можемо вийти. Ось так. І наверх. Піднімаємо собаку. І... Так, чекайте. Тепер нам собака мала би. Чи не мала би. Чекайте, чекайте. Ага, зрозумів. Я зрозумів, зрозумів. Ось, і нам треба також з нею. Ось так треба було зробити. Ось тут впало щось. Що це впало саме? Зараз нам покажуть. Ну це битва. Різні історії. Це досить цікаво читати, але, блін, на російській мові я не хочу, просто буде багато суржику. Ми можемо спуститись вниз, собака з нами спуститься, тому що вона там, бачите, є проход для собаки. Вона прямо внизу вже знаходиться, ось розстрілюють наші, тобто не наші, а німецькі солдати, ось бачите, тут лежать, стріляють, намагаються, а ми просто ходимо. Дуже атмосферна гра, дуже атмосферна мелодія. Копати, ось бачите, нам треба ложкою будемо прокопувати собі дорогу, ось собака тут. Як легко собаці? Нам не так легко, але все одно. Чекайте, тут також можна копати, але показує, що ні, тому що там бомби і так далі, тож це небезпечно, ми можемо просто підірвати себе. Окей, чекайте, давайте назад повернемось. Так, не гавкай на мене. Що у нас тут? Ага, знахідка, це куля якась, кулончик, чи що це було? Але цим самим ми і збереглись, добре. Тепер йдемо сюди. Так, там було вроді сонячно, тепер тут уже дощ. Так, нам треба щось кинути, щоб... Ось бачите, там драбина. Я бачу, що там драбина є, але треба чимось її просто вбалити на себе. Але тут багато... Так, тут проходу у нас не буде, так? Ні, це... Я ж кажу, це небезпечно. Я навіть не копав. Я навіть не копав, я просто доторкнувся. Так, собака щось копає. Розкопуй. Що воно там на... О, кістка. Кістка це добре, тому що тепер саме коли кістка у нас є, ми можемо просто кинути туди. Оце так добре. Дивіться, просто беремо. І кидаємо. Просто красуня, красуня. Йдемо наверх. Тут копаємо. Тихо, забираємо хрест. Але далі туди нам просто, я не бачу смислу йти, тому що там бомба. Але тоді навіщо ми сюди прийшли? Що там бомби? Так, її можна погладити. Ага, я можу віддати, забрати, зрозуміло. Так, чекайте, якщо ми взяли хрест... І я не бачу смислу туди йти, тому що там, бачите, бомба. Так, і наверх теж сюди не вийду, так? Ну це так-так, вже загадка. В принципі, нормальненько все, зараз ми спробуємо щось інше.
Може собака може прокоп... Ага, тут... А, тут ми ж були. Тут знову завалило. Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Тепер нам треба вибрати звідси. Наверх, ну як? Наверх там бачите бомби. Наверх я ніяк не зможу. Нам, мабуть, тут щось собака якось, можливо, вниз або куди зможе пройти. Тут бомби. Іщі, каже. Ага. Так, зрозумів. І так можна зробити навіть. Це чудово. Добре, давайте копаємо далі. Але тут давайте наверх. Так, наверх. Заберемо ось цей годинник. Так, з годинник забрали. Бляха ж, муха, як. Я думав, що він зможе вийти туди, де він вже був, але... Він, на жаль, не зміг. Та йо, тут треба акуратно, бо бачите як. Але він такий товстий. Дядько такий у нас. А от нормально. Тепер нормально пройшли. Ось так. О, нормально. Собаці легко. Що там у нас далі? А, так. Ключі, ковбаска. Що він робить? Ось бачите, собака застряла. А вони нас побачили. Вони ремонтують машину. А машина паде вниз. Ось це так, так. Ось це так, так. За декілька хвилин... Британські війська продовжали атакувати Нью-Шапель. Їх следующей целью був порт Артур. Фредді. Ось тут у нас Фредді. Так, ну бачите, Фредді, а що нам далі треба? Ось... Ми вийшли. По нас валять, але ми можемо сховатися ось тут. Бачите, наших всіх перебили і втікаємо до другого фронту, так? Втікаємо, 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 втікаємо. Ось, на берег, ось сюди. Там є у нас ключі, так? Ай-йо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 . Треба акуратно так, щоб нас не розстріляли, тому що ось тепер нас розстріляли. Так, акуратно. Він має стріляти. Зрозуміло, зрозуміло. Чекайте, на яку нам треба? Я забув. На пробел чи на яку? Я забув, на яку нам треба ламати. На альт чи на пробел? На пробел, на пробел, на пробел, на пробел. Супер. Перезаряджайся і далі. Далі, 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 далі. Давай, Фредді, давай. Втікаємо, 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 втікаємо. Так смішно сказав. Тут нам треба зривати. Підривати, зривати. Чекайте. Добре. Два, три. На два, значить, так? Ага. Зрозумів, що ти хочеш. На. Два. Ага, спочатку два. Супер. Тепер треба три. Три, так? Як? Ні. Два. Та не хочу йти на нас. Що ти хочеш? Скажи мені просто. Я буду йому всі кидати. Сволота. Та на. Во, добре. Тепер треба два, так? Та це також було три. Чому він на нас нагаламанив? Скільки? Два? Чекайте, бо взяв, зразу він кинув. Оу, ла-ла. Таке довольне. Так, ну треба підірвати, так? Добре, давайте. Во-во-во, це було класно. Ага, значить наверх. Треба взяти все ж таки динаміт, можливо пригодиться.
для чогось. Так, що у нас тут далі показує нам? Ніж, ніж, це добре. Тихо. Добре, давайте наверх. Ну а що тут чекати? Ага, ось бачите, по другий бік. Ага, ми маємо машину підірвати. Так, давайте. О, супер. Ну це прикольно зробили, це реально класно зробили. Фредді. Давай, Фредді, допомагай. Ну прекрасно, я скажу вам, хлопці, дуже класно, мені все подобається. Собака врятувала Еміля, Еміль врятував собаку, тут ми тепер врятуємо Еміля. Давайте, давайте. Так, давай, Фредді. Мерсі. Карл. Карл за німців. І тепер рятувати Карла чи що? Ну, пішли кудись, пішли. Зараз почуємо, що нам будуть казати. Среди безконечної череди атак і контратак Фредді і Еміль іскали випрі неуловимого барона і його полк. Ну, зрозуміло. Ну що ж, давайте. Почалась ядва якась. 22 апреля 1915 года немцы впервые использовали в бою газ. Ну ось газом начали нас травити. Ні, сюди нам, ну собака може, так? На неї газ не подіє так, як на нас. Бо вона низенька, а газ, як ви знаєте, йде наверх. Все, погнали. Біжимо. Так, і шукаємо. Чекайте. Треба, щоб ящик. Так, зараз спробуємо. Тут має бути якийсь ящик або щось таке. Чекайте, ми тут зрозуміло. Значить, робимо інакше. Так, чекайте. Ящик, щоб впав ящик. Так. А щоб впав. Ага, копати. Ні. Ні, так не буде. Ми помираємо. Ми просто попрямо. Чекайте, що би тут таке зробив? Що тут може бути? А секунду, тут є речах якийсь, я його не побачив. А ні, це собака, типу. А, ну понятно. Мені би треба що тут впустити, так? Тут треба ящик. Ну, собаку гладити це таке. Треба ящик. А ящик, де знайти ящик? Може собаку? Ага, ось бачите? Вона має ж піти. Так, чекайте. Не може вона піти також. А що я не можу побачити? Та я ж кажу, можна копати ж. А чого воно мені зразу не копалось? Добре, це вниз, це вверх. Вниз. Вниз. Вверх. Тихо. Стаємо, забираємо. Добре, копійку якусь забрали там. І вверх. А як самі тепер виберемось? А ми можемо в печеру піти, так? Чекайте, давайте вниз. Ага, зрозумів. Вверх. Собака. Вниз. До нас хай йде. Я виходжу сюди. І вниз. Зрозуміло. До чого, що, до як. І давайте ми йдемо далі. Тут у нас труби поламані. Це ядерна зброя, це тобто газ. Ось треба цю відкрити.
Давайте, да. Ага. Це, мабуть, ми її перекриємо. Чи що? Ага, ось бачу, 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 зрозумію. Нам треба... Чекайте, це що таке за речах? Зрозумів. Але ми сюди не зможемо вийти, так? Нам треба, щоб наша собака до нас якось прийшла. А що воно дасть? А ми крутимо, якщо ми крутимо, воно йде назовні, чи як? Ось так. Чекайте, зараз ми щось спробуємо зробити. Так, зараз, зараз, зараз я спробую ось так. Забираємо ось це. Так, штовхаємо, тобто, щоб вийти. Треба поправити цю трубу, щоб вона пропускає газ. Зрозуміло. Чекайте, ні-ні-ні-ні. Наоборот. Всередину. Ось так. Хай стоїть так. Воно має його поправити, так? Давайте. Блін, не вистачить. Але нам треба, щоб собака наша. Так, як би це було? Хоча ні-ні-ні. Наверх. Вниз. Треба так, щоб собака наверх вийшла. Це нам, в принципі, це нічого не дає. Нам треба самому вийти наверх. Ми не встигаємо, розумієте? Ми не встигаємо. Так, собачка, собачка, собачка. Ти сюди ніде не спустишся, мила моя? Ага. Та хай крутить, це мені поки... О! О! Так, тут воно дує, зрозуміло, тут так само треба зробити. Але тут треба зробити так, щоб вона була внизу, наша собака. А, боже, як це зробити? Чекайте. Нам треба, щоб наш речажок хтось підняв. Нам треба, щоб собака була внизу, так? Але як ми тоді спустимось вниз, якщо... І вона, і ми буде внизу. Зараз. Ми просто не досягнемо, нам треба, щоб ми сюди вийшли. А так, підказка. Та поки що ні, але... Чекай, зараз ми спробуємо. Ні, давай вниз. А чого ти вниз не хочеш? Так, наверх це зрозуміло. А вниз? Блін, а чи нас собака так підставляє, ще вниз не хоче? Так, підказка. Давайте подивимось. Ну, блін. Зрозумію. Ну, тут я трошечки налошив, але все одно. Та давно в неї грав, але все одно, блін, досить така логічна гра. Класна. Максимум, так? Чекайте зараз. Спускай. Спускай. А, так. Забираємо, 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 забираємо. Забираємо. Ставимо ось тут. І піднімаємо. Тепер треба нам накрутити так, ось, так, зараз. Почти. Ось. І він просто-напросто зривається. І газ просто вже не діє. Чудово. Ось реактор, чи що це, ми просто зірвали. Добре зробили. І тепер у нас драбина, на яку ми виходимо назовні, наверх. Просто прекрасно. Ну що ж, нам показує Фредді, треба йти і йдемо. Йдемо, подивимося, що тут буде у нас далі. Але мене, блін, бачите, він з ложкою бігає. Ось, починається просто бомбардіровка, якось так.
Треба просто не попасти під міну. Але Фредді наверх вийшов, ми йдемо всередину. Так, забираємо це також. Пішли, пішли, пішли. Так, чекайте, є кістка. Це для чого? Зрозуміло. Собака може? Я піймаю за це, так? Чекайте, чекайте. Тихо, ну не гладь його. Я маю піймати за це. Ну, у нас також тут є ще щось. Фредді? Давай, гриби, кістку нам треба. О, він щось нам знайшов, не те. Добре, є ось відро. Відро нам треба поставити на мотузку. Скоріше всього на мотузку. Ставимо. Кажемо, хай собака скаче сюди. Піднімаємо її. Хай нам бере ось це. Кістку. Хай нам відкриває, скоріше всього, ось мотузку. Добре. Кістку ми заберемо. Ось просить на допомогу Фредді. Ні, це треба, щоб Фредді зламав, так? Чекай, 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 чекай. А ми можемо кісткою скористуватись. Добре. Скористались кісткою. Фредді нам зламає ось. Супер. Йдемо, забираємо годинник. І знову розпочинається бомбардіровка. Ось бачите, газом. Тут ми вже маємо копати, тому що Фредді не може. А ми можемо. І треба швидко це робити, тому що нас просто вб'ють, якщо ні. А де собака? Ось бачите, якась дівчина. І ми стрибаємо всі прямо в машину. А хто це взагалі, я не розумію. Анна родилась в Бельгии. В Париж она приехала учиться. Ей почти удалось отыскать пропавшего отца. Судьба была благосклонна. Все они двигались в одну сторону. Но на подходе к Вими их заметил германский отряд. Ну ось, знову неприємності. Ну що ж, на цьому, скоріш всього, ми завершимо нашу серію. Так, на цьому завершимо, тому що вона вже досить йде. Якщо вам подобаються такі серії, ви, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лойсики, і все у вас буде добре також. І в нас дякуємо за перегляд. Дякую за перегляд. Усім вам щасти і удачі.